Вітаю. Огляд кримінальних новин за тиждень. До вашої уваги. Далі про найважливіше. Чому на Одещині вбили пенсіонерку? Через що племінник задушив рідного дядька? Як та хто створив бізнес на сутенерстві? Проломив череп стільцем, аби викрасти телевізор. Зловмисник приїхав додому до 67-річної жительки Дальницької об'єднаної територіальної громади, що на Одещині, у якої колись вона мав житло. Забрав у господині телевізор, а щоб старенька не чинила супротив, побив її. Постраждала від розбійного нападу жінку, виявила сусідка, яка прийшла допомагати по господарству. Побачивши пенсіонерку у несвідомому стані, вона викликала швидку. Жінку медики госпіталізували в комі з відкритою черепно-мозковою травмою та переломом основи черепа. Ймовірного нападника знайшли за кілька годин. Слідчі кваліфікували його дії як розбійний напад, поєднаний із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, тобто за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. За скоєний злочин затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. На одній з вулиць Одеси 49-річний чоловік вбив свого друга. А причина тому – неповернутий позуд після новорічної ночі. Довго не говорили. Старший одразу ж вдарив молодшого кілька разів ножем. Від отриманих травм потерпілий помер в авто швидкої медичної допомоги. Тепер затриманому загрожує до 15 років ув'язнення. Правопорушнику вже оголосили підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. До обрання запобіжного заходу його затримали в процесуальному порядку. За скоєне чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Убивцю 11-річного Максима Самофалова затримали. Ними виявились раніше засуджені чоловіки 1976 та 1996 років народження, причетних до скоєння особливо тяжких злочинів. Суд заарештував їх без права внесення застави. Сам Максим знав своїх душогубців, в обличчя кажуть у поліції, адже до того він спілкувався з сумнівними особами. Хлопчик жив із бабусею в селі Якимівка, звідси його викрали та перевезли до сусідньої Радіонівки. Однак у поліції не виключають можливість, що він сам сів до автівки душогубців. Тіло Максима знайшли у льоху біля одного з будинків. Воно було залите шаром бетону. Звідки слідство отримало інформацію, що саме тут перебуває зникла дитина, у поліції не розголошують. Наразі обом фігурантам, за погодженням Запорізької обласної прокуратурою, повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень за частиною 2, 3, 12 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, та частиною 3 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Вирішується питання обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Вирішив помститися за крадіжку. В одеського двірника зник телефон. Проте він запідозрив у крадіжці свого 30-річного приятеля. Той відмовився взагалі коментувати цю ситуацію, через що отримав удар ножем в стегно, стік кров'ю і загинув. Подія сталася в підвальному приміщенні на вулиці Базарній, де тимчасово мешкали чоловіки. Дії фігуранта кваліфікували як умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, передбачено частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. За такий злочин закон передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. На Житомирщині надійшло повідомлення про нібито самогубство чоловіка. За словами матері, її син, ймовірно, сам вкоротив собі віку. Проте свідчення батьків загиблого викликали відразу підозру в поліції через неточність та плутанину в словах. У ході огляду тіла чоловіка було виявлено на шиї сліди від мотузки і жодних доказів самогубства. Фахівці судово-медичної експертизи відразу засвідчили насильницьку смерть чоловіка від удушення. Після з'ясування обставин смерті стало відомо, що чоловіка вбив його рідний племінник, а родичі не хотіли надавати цьому розголосу. На даний час у ході досудового розслідування встановлено, що йдеться про вбивство. Відповідно до зібраних свідчень та доказів до нього причетний 19-річний племінник загиблого. На момент прибуття поліцейських його уже не було в оселі.
Однак поліцейські встановили, що напередодні він гостював, його розшукали в місті Києві. На даний час він затриманий та дає свідчення. Укоротив віку подружжю фермерів. На Вінниччині сталося вбивство заради користі. Обвинувачений застрелив чоловіка і дружину, а також їх собаку. Стріляв злочинець з мисливської рушниці в голову, після чого викрав з будинку сейф, в якому знаходилось більше мільйона гривень. Обвинуваченого оперативники затримали за кілька днів після вчинення злочину в одній з областей, де він переховувався від поліції. Викрадений з будинку потерпілих сейф та зброю оперативники знайшли у полі неподалік від місця злочину. Працівникам поліції вдалося встановити, що причетний до вчинення зазначеного злочину є мешканець міста Бар, який з метою уникнення кримінальної відповідальності переховувався в одній з областей України. 13 січня 2022 року колегією суддів Жмеринського міжрайонного суду обвинуваченого визнано винним у вчиненні розбійного нападу та умисному вбивстві подружжя, за що йому призначено покарання у вигляді дозвічного позбавлення волі. Постраждала від рук свого ж чоловіка. У Житомирі біля залізничного вокзалу поліцейські затримали підозрюваного у замаху на вбивство вагітної жінки. Відомо, що це 41-річний житель Коростені, який намагався отруїти медичними препаратами свою вагітну дружину через особисту неприязнь. Його затримали спецпризначенці КОРДу якраз під час покупки сильнодіючих ліків, вільний продаж яких обмежено. Медикаменти при ньому вилучили, у подальшому їх направлять на експертне дослідження. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 115, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. Чоловік затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому оголошено про підозру у вчиненні кримінального діяння, а саме замаху на вбивство вагітної жінки. Відтак загрожує покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Правоохоронці Київщини викрили міжнародний канал торгівлі людьми. Організували такий бізнес 38 та 42-річна мешканки Бориспільщини. Жінки мали зв'язки за кордоном. Працював злочинний дует рік. Одна із координаторок підшуковувала жінок та займалась вербуванням, а інша відповідала за логістику, документи та фінанси. Жінок чекала або робота в будинках розпусти, або обслуговування клієнтів на курортних вілах. А от дівчатам, які мали досвід роботи в модельному бізнесі, пропонували роботу ескорту з подальшим наданням сексуальних послуг. Жінки розміщували об'яви щодо високооплачуваної роботи за кордоном для жінок. Жертвами зловмисних ставали студентки, які потрапили у складне матеріальне становище. Лиходійки ж пропонували працевлаштування з подальшим наданням сексуальних послуг у місті Стамбул та швидкий заробіток. За скоєним організаторкам бізнесу загрожує ув'язнення на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна або без такої. Харківського поліцейського викрито на вимаганні 5 тисяч доларів США. Відомо, що один з місцевих мешканців разом зі своїми речами випадково взяв пакет свого знайомого, в якому лежали гроші. Виявивши таку знахідку, він відразу зв'язався з власником пакунка, щоб повернути чуже. Однак господар про відсутність грошей уже повідомив у поліцію, тому запропонував спершу поспілкуватися з правоохоронцями. Під час розмови 32-річний працівник поліції повідомив, що за фактом крадіжки вже розпочато кримінальне провадження. Тому, так би мовити, закрите питання можна лише за умови 5 тисяч доларів США, так званих підкупних. Працівники Харківського управління внутрішньої безпеки Нацполіції та слідчі ДБР, розташованого у місті Полтаві, затримали поліцейського на отриманні ним другої частини хабара – 3 тисяч доларів США. Правоохоронці затримали семеро фігурантів. Одного з головних взяли на під час особистої зустрічі з черговим інвестором, який передав 400 тисяч гривень. Проведено санкціоновані обшуки у фігурантів групи, вилучено мобільні телефони, оргтехніку, банківські картки, автомобілі та зброю. Наразі вони затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі поліції оголосили їм про підозру за скоєння махінації. Зловмисника може загрожувати позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Триває подальше досудове розслідування.
Нацполіція виклала організовану злочинну групу у сутенерстві. Організатором виявився 40-річний житель міста Дніпро. До протиправної діяльності він залучив ще 13 спільників. Зловмисники облаштували 28 місць надання сексуальних послуг у Києві та ще у 15 інших областях. Поліцейські встановили особи понад 80 жінок, які брали за інтим до 5 тисяч гривень. Незаконно отримані кошти так званий бізнесмен розподіляв між всіма членами групи та реалізовував через підставні підприємства з подальшим придбанням різної нерухомості та відкриттям банківських рахунків. Проводяться слідчі дії. Найближчим часом вказаним особам буде повідомлено про підозру, а саме вчинення злочину, передбаченими статтями 303, 302 та 209. А саме це створення місць розпусти, сутенерство, а також легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Вказаним особам загрожує відповідальність, визначена кримінальним кодексом, у вигляді до 10 років позбавлення волі. Громадянина Російської Федерації затримали в Одесі. Чоловік знаходиться в міжнародному розшуку. Його звинувачують у грошових махінаціях, вибиванні боргів, рекеті, шахрайстві, хакерстві та наркозлочинах. За вчинення злочинів у США його було засуджено до довічного ув'язнення та виданий ордер на арешт. А відтак було оголошено у міжнародний розшук. За оперативними даними, даний чоловік незаконно потрапив на територію України. Наразі правоохоронці перевіряють цю інформацію. Крім того, прокуратурою готуються клопотання про застосування до затриманого запобіжного заходу у вигляді арешту. У Харкові поліція затримала кримінального авторитета. З погрозами фізичної розправи та знищення майна зловмисник змушував місцевого підприємця віддати йому 250 тисяч доларів за неіснуючий борг. Процес вимагання та отримання частини обумовленої суми зафіксували поліцейські відповідно до чинного законодавства. Затримали кримінального авторитета під час отримання частини обумовленої суми у розмірі 150 тисяч доларів США. Він затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За вимагання чинним законодавством передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. А от на Дніпропетровщині у квартирі організатора злочинної групи поліцейські виявили лабораторію з виготовлення метамфетаміну. Відомо, що організував так званий бізнес 38-річний чоловік. У ході обшуків правоохоронці вилучили 50 грамів метамфетаміну, пігулки медичного препарату, електронні ваги, банківські картки, а також тортилову шашку та електродонатор. Всі вилучені предмети направили на експертизу. За цінами чорного ринку їх вартість становить близько 75 тисяч гривень. Після результатів дослідження наркозбувачу буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. На Херсонщині представники однієї з іноземних фірм звернулись до поліції. Вони повідомили, що їх ошукали на 20 тисяч доларів США, українські, так би мовити, партнери. Як з'ясували згодом, зарубіжна компанія мала намір закупити на території Херсонщини продукцію тваринного виробництва. Іноземців ж зацікавила пропозиція однієї з фірм, і невдовзі покупці зустрілися з представником продавця. Останній надав можливість оглянути товар і його якість повністю задовольнила. Сума торгового контракту мала скласти кілька десятків тисяч доларів. Та, щоб розпочати відправку, продавець запросив 20 тисяч предоплати. Покупці погодились. У вказаний термін предоплата була направлена на рахунок отримувача. Однак час спливав, а товар покупці так і не отримали. Тому звернулись у поліцію. Січня працівники конвойної служби та ізоляторів тимчасового тримання відзначили своє професійне свято. Для них є головною охорона, безпека та дотримання прав і свобод людини.
Наразі в зоні обслуговування конвоїрів 4 ізолятора тимчасового тримання. Правоохоронці супроводжують громадян до місць призначення, а також для участі в судових засіданнях та проведення слідчих розшукових дій. Також поліцейські конвоюють людей до медичних закладів для проведення експертиз, огляду та лікування. 20 січня підрозділи конвойної служби відзначають своє професійне свято. Нам багато вдалося досягти цьогоріч. Оновили матеріально-технічне забезпечення даного підрозділу, отримали нові автомобілі. Колектив підрозділу є сталим, відданим своїм службовим обов'язкам, сумлінно і чесно виконують свої поставлені перед ними задачі. На цьому це все. Зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе та один одного.